Минають хвилини, проходять літа. Вже скоро, так скоро зустрінем Христа. Тоді пролунає питання Його, що добре зробив ти для спаса свого. Що посієш ти, милий друже, чи куки, Господь тобі скаже, коли я горів, коли хліба крихту у тебе просив, коли в одежину хотів зодягтись, та що ти зробив мені, стань подивись. Що посієш ти, милий друже, чи куки, чи добре, брате, вітер по бурю пожнеш, небесну країну тоді не війдеш. Нехай твоє серце та твої уста палитимуть завжди Ісуса Христа. Воно, що посієш ти, милий.